у Зеленського та Залужного майже однакові шанси стати президентом. 1 грудня пізно ввечері в засобах масової інформації з'явилися результати закритого соціологічного опитування групи «Рейтинг» за початок листопада. Воно показало, що у другий тур ймовірних президентських виборів без конкуренції вийшли б чинний президент Володимир Зеленський та головнокомандувач Валерій Залужний. І в другому турі перевага Зеленського над Залужним склала б всього 2%. Що означають ці цифри і що це говорить про українське суспільство? Про це ми поговоримо із заступником директора Київського міжнародного інституту соціології Антоном Грушецьким. Пане Антоне, я вас вітаю. Добрий день. Отже, одним із запитань, яке найбільше зацікавило українців, було наступне. Якби вибори президента проводили найближчим часом, за кого б ви проголосували? Серед тих, хто буде голосувати і визначився, за Зеленського це 47,4%, за Залужного 37%. Наступний найближчий кандидат Сергій Притула з майже 5%. Чи здивували вас, пане Антоне, всі ці цифри і про що вони нам можуть говорити? Ну, по-перше, ці цифри, звісно, не здивували, тому що в Україні дійсно є два таких лідери, які користуються великою довірою серед громадськості. Це і президент, як Верховний Головнокомандувач, і Валерій Залужний, як Головнокомандувач Збройних Сил. Але ви знаєте, перш ніж починати говорити, це треба ще раз нагадати, що при цьому 80% українців проти проведення виборів зараз. Вони не мислять політичними категоріями, вважаючи, вибори не на часі, а тільки після війни. Насправді в опитуваннях респонденти дуже дратуються на такі запитання, тому що запит, він зараз переважає інші запити. Тому тут важливе питання не легітимізувати політику, відповідно в такому класичному конфліктному сенсі, як вона в Україні, а обговорювати ці питання гіпотетично. І будь-які рейтинги зараз, вони є, ви знаєте, дуже гіпотетичні, тому що насправді Валерій ніколи не заявляв про свої політичні амбіції. Можемо міряти рейтинги в опитуваннях, це взагалі право і замовників, і соціологів, і журналістів, але це не означає, що ця людина є політиком. Тому в цьому випадку, ви знаєте, є проблема самого втягування Валерія Залужного в політику, часто навіть проти його волі, коли отак от він з'являється в опитуваннях і публічно поширюється. Але його дійсно довіряє 85-90% населення. Президенту зараз довіряє також величезна кількість, порядка 75%. Я найбільше скажу, у нас більше 65% водночас довіряють і Валерію Залужному, і Володимиру Зеленському. Тому, ви знаєте, треба розуміти, щоб не встромлювати випадково цей штучний клин сприйняття і не говорити, що є табір Зеленського, табір Залужного. Насправді є табір України і українців, в першу чергу. Ну, а на вашу думку, ми ж бачимо, що все, ми чудово розуміємо, що партії там і Офіс Президента, вони доволі на регулярній основі проводять якісь певні закриті для себе заміри. І я розумію, що це, напевно, буде більш політтехнологічне запитання, але ж ми бачимо, що ці результати закритого опитування, вони з'явилися саме в цих умовах, коли, на жаль, от якраз йде оце поглиблення цього, ну, тобто намагання когось зробити цей конфлікт публічним. Тобто виходить, що і цей результати опитування, тому що я не виключаю, що вони були і раніше, було і за жовтень, були і за вересень, заміряли, але те, що вони з'явилися саме зараз, може якраз свідчити про те, що йде намагання, як ви кажете, затягнути пана Залужного в цю політику. Ви знаєте, ці заміряння були минулого року. В деяких своїх опитуваннях внутрішніх ми також ставили подібне запитання, але чисто з аналітичною метою, іноді публікації назовні, а чисто подивитися для аналізу різних тенденцій в суспільстві. Ми розуміємо чутливість цих питань, тому, до речі, також група «Рейтинг», наскільки я розумію, офіційне свідання не оприлюднювали. Ці дані з'явилися в статті «Українській правді», а трохи раніше з'явилися в окремих телеграм-каналах. І тому питання, це навмисне викрита інформація, це як частина цієї статті пропаганди, чи це там ненавмисне воно спливло. Але це питання, я, до речі, скажу, що воно цікавить не тільки українців, а навіть наших міжнародних партнерів, які журналісти, інституції різні, які допомагають Україні, все одно, там, між іншим, це питання таке, от, ви знаєте, підживлює людську цікавість, а що ж там в цих рейтингах. І зрозуміло, треба знайти там когось там спаринг-партнерів, тому що так без Валерія Залужного Володимира Зеленського немає жодного іншого конкурента, тому що є запит таких насильних лідерів саме воєнного часу. Але втягування є, але треба ще раз розуміти, що Валерій Залужний, він, ви знаєте, ефективний командувач на своїй позиції. Питання, яким він буде політиком, це відкрите питання, це блекбокс. Ми не знаємо, насправді, кожен громадянин не усвідомлює і не розуміє, які політичні погляди, яка є команда людини. І ви розумієте, що коли ця вся інформація от
Давайте трохи історії. 2014 рік. Велика кількість гідних військовослужбовців, волонтерів прийшли в політику. Але з часом з'ясувалося, що команда певних людей виявилася не зовсім гідною, хоча людина могла б добре поводитися. Виникали інші проблеми. Тому зараз є така тенденція, коли людина не асоціюється з політикою в Україні, вона отримує дуже високе схвалення і довіру. Тільки людина йде в політику, одразу виникають певні питання. Тому сприймати ці рейтинги як однозначні зараз не варто. Тим більше, ще крім того, що люди проти виборів, треба розуміти, що мільйони українських громадян перебувають за кордоном потенційних виборців. Сотні тисяч проходять військову службу. Це також потенційні виборці. Тому який є зараз реальний розклад, ніхто не знає, і в першу чергу все-таки треба керуватися, що це цікаво. Це вказує на певні тенденції, але давайте одних не розводити в різні табори, не поляризувати, а як така інформація для рішень, які мають бути тягнути за далі консолідацію суспільства, а не розкол понад. Так, ви якраз згадали про 14 рік, про військовий бекграунд у кандидатів. І якраз цим пов'язано ще одне цікаве запитання, ще один цікавий слайд з цього закритого опитування рейтингу. Вони запитали, як ви вважаєте, наскільки важливо, щоб кандидат у президенти мав бойовий військовий досвід. І для більшості українців, тобто це 67%, це якщо поєднувати варіанти, дуже важливо і скоріше важливо, для них важливо, щоб мав такий досвід. І тут в мене просить таке чисто логічне запитання, якщо для більшості українців важливий бойовий досвід, то звідки тоді у Зеленського цей рейтинг, або він як верховний головнокомандувач може сприйматися українцями, власне, як ну, частина армії, і тому вони якби закривають очі, що у нього немає цього досвіду. Ви знаєте, ви праві в самому другому поясненні, тому що, будучи верховним головнокомандувачем, лідером держави в воєнний час і демонструючи певні сильні риси, у нас більше 90% людей вважають, що Україна має бути повноцінно функціонуючою демократією. Це чудові показники. Але коли ми людей просимо вибрати, що важливіше, сильніший лідер, сильний лідер чи демократична система, більшість обирає сильного лідера. І Зеленський, він вписується в цей образ, тим більше за рахунок його поведінки в перші місяці після вторгнення. Бойовий досвід, він лишається важливим прямо зараз, тому що українці потребують, ви знаєте, оборонця. Як у нас є цей образ матері Берегині, який критикується, тому що українки – це не тільки матері Берегині, українки так само беруть участь в обороні країни. Бойовий досвід – це дуже важливо, тому що зараз є запит все-таки на перемогу, запит на досягнення прийнятного для України результату. Але цей порядок денний – це напряму зараз. Початок грудня, кінець листопада, це ще всю зиму так буде точно. Але як тільки ми вийдемо там на віримо в прийнятний для нас результат, і там війна завершиться, у людей буде трохи інші запити. Так само, як ми бачили в 2014-2015 році, ви праві, запит був високий на військових, на оборону. Але вже з кінця 2014 року, з початку 2015 року, після мінських домовленостей і припинення вогню в основному, люди більше почали прийшати за економіку, за корупцію, за інші питання. І ці відповіді люди також хочуть почути. Почали з'являтися претензії до команди людей, яким ми довіряємо. І тому це складне питання. Зараз воно суто гіпотетичне, але треба розуміти, що українці, ми рухаємося дійсно в розумінні інституції, розбудови інституції, але сильні лідери, харизматичні українцям дуже потрібно, щоб переживати ці складні часи.